Темуджін, полководець, відомий нам як Чингісхан, народився в Монголії в урочищі Делюнболдок у 1155 або 1162 році, за різними джерелами. Темуджін досить рано втратив батька. Перед смертю той ще встиг посватити свого 9-річного сина з дівчинкою на ім'я Борте з іншого роду, яка була старшою за свого судженого лише на 2 роки. Родина вирішила залишити хлопця в будинку нареченої, щоб майбутні молодята більше дізналися одне про одного, а досягнувши повноліття, побралися. Після смерті глави сімейства для його 2 вдів, Темуджіна та братів його, настали тяжкі часи. Вождь клану прогнав сім'ю з обжитого місця і відібрав усю худобу. Довгий час вдовам і їхнім синам довелося жити в абсолютній убогості і поневірятися степами. Йшли роки, Темуджін мужнів, і вождя, який прогнав майбутнього Чингісхана і проголосив себе власником усіх завойованих його батьком земель, до смерті лякала загроза помсти. Відтак він нацькував на сімейство озброєний загін. Темуджіна взяли в полон і помістили у дерев'яну колоду, позбавивши води та їжі. Врятуватися юнакові допомогла власна кмітливість і заступництво деяких представників іншого племені. Однієї ночі він зумів втекти і сховатися в озері, практично повністю занурившись у воду. Вибравшись, Темуджін знайшов короткочасний притулок у одній місцевій сім'ї, де його сховали у возі з вовною. А опісля дали кобилу і зброю, щоб він зміг повернутися додому. Невдовзі молодий воїн одружився зі своєю судженою Борте. Темуджін, як син вождя, прагнув влади, та спершу йому потрібна була підтримка, і він звернувся до хана Теорілу. Той був побратимом його батька і погодився об'єднатися. Так почалася історія, яка привела Темуджіна до звання Чингісхана. Войовничий полководець здійснював набіги на сусідні поселення, примножуючи свої володіння та армію. Інші монголи під час боїв прагнули вбити якомога більше супротивників. Темуджін же, навпаки, прагнув залишити якомога найбільше ворогів живими, щоб переманити їх до себе. У 1206 році Темуджін отримав звання великого хана над усіма монгольськими племенами і прийняв широковідоме ім'я Чингіс, яке перекладається як «повелитель безкрайнього моря». Військо Чингіза було незліченно великим. Вороги не наважувалися нападати чи бодай кинути виклик монгольським племенам. Це допомогло Монголії стати практично повноцінною державою, адже тепер не було необхідності весь час воювати з кимось. Якщо до цього монгольська національність незмінно асоціювалася з міжособними чварами та війнами, то тепер зі згуртованістю і могутністю. Чингісхан хотів залишити після себе гідну спадщину не лише як завойовник, а й як мудрий правитель. Він поселив разом різні племена і народи, і відтепер усі дорослі чоловіки різних племен були воїнами загону Чингісхана. Окрім того, ввів власний закон, який спонукав до взаємодопомоги в походах і пропагував довіру між воїнами. Цих моральних принципів потрібно було дотримуватися неухильно, в іншому випадку порушника спіткала кара. Полководець помер незадовго до капітуляції Джунсин, столиці одного з таких самих китайських поселень, які до останнього намагалися протистояти монгольському війську. Точна причина смерті Чингісхана невідома. Одні кажуть, що він впав з коня. Інші, що раптово захворів або ж не зміг адаптуватися до важкого клімату іншої країни. Так само достовірно невідомо, де поховали могутнього полководця. У житті Чингісхана було 3 жінки, вже згадувана Борте, його друга дружина Хулан Хатун і 3-я татарка Есуген. Вони народили йому 16 дітей. Нащадки Чингісхана, його брати, діти та онуки намагалися зберегти і примножити завоювання предка. Деякі з них стали великими державними діячами Монголії. Так його онук Батий став старшим серед чингізидів 2-го покоління після смерті свого дідуся. Але це вже зовсім інша історія –